Гори, сміття та сморід – все це можна споглядати у мікрорайоні Черьомушки. Старі вікна, двері, будівельні відходи та побудовий непотріб знайшли другу домівку на подвір'ї однієї з вулиць. Жителі поверхівок обурені, адже повинні щодня споглядати цю картину. То не смітник, а то ужас. Кожен раз прийдуть із Ави, там робітники оберуть. Ну, я не знаю, чи раз в місяць, чи коли когось накидають таку гадость всяку. Я не знаю, куди ті люди дивляться, що кидають. То тут вже і житловий район, і ну, гаражі, люди, діти ходять у школу. І таке все. Накидають і, не знаю, казали, говорили так люди, що і вечором приїжджають машини, скидують із машин. Ну, то взагалі якісь, ну, я не знаю, як таких людей назвати. І то не знаю, чи обгородити якось, чи загородити, чи тут, не знаю, хоч берете поліцейських став. Скидують все, то безобразіє. То і непорядок такий. Або я вважаю, що, навірно, жековських работників тепер мало є, бо це вони прибирають це сміття. Да. А тут лим то, що Авей їздить, мусор із баків забирає. Ну, а люди зносять і все. Як повідомляють мешканці, комунальні служби забирають сміття лише з баків, а територію поряд прибирають раз на місяць. За цей час на подвір'ї вже накопичується бруд. Хто саме розводить безлад, жителі лише припускають. Та кожен, навірно, хто чистить свої коло домів, стройки веде собі, міняють окна, і кожен прийде сюди, скидує. Мені не попадалося, коли привозили, от якби попало місце, я б пару слів сказала. Ми просто такі моменти, що от прийду чисто, через деякий час приходжу тут уже от, свинарник самий натуральний. Так що я не знаю, до кого то звертатися, кого то має робити, але тут страшно, що твориться. В свою чергу проблеми накопичення сміття – проблема не комунальників, а людей. Якщо кожен отримається від кидання непотребу посеред вулиці, то вдасться уникнути безладу на власному подвір'ї. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.